друзі, всім привіт! Сьогодні чергова вилазка до нашого лісу. І ми назбирали повні кармани і повні відра. А чого ми назбирали, дивіться, і в кінці самому ми вам покажемо. Знайшла якийсь грибочок. Цікаво, що за гриб. А ну-ка, підскажіть. Ось так він росте. О, так само круха. От. Прямо при дорозі. Ще й не червива. Піде у відерко. І дивіться, де починається ліс. А тут ось переорали, щоб не було пожарів. От, профілактику пожарам. І прямо ось тут на ораному знайшла грибочок. Тут щось не проїхати, не пройти. Навіть якщо є грибочки, то подивіться, скільки листя насипало. Спробую їх ось так розгледіти під цими листочками. Ви погляньте, який розкішний кущ чебрецю. А, пахне навіть, коли не цвіте. Мабуть, знову мокруха. І, мабуть, застара. Не червива, бачите, мабуть, тому що похолодало. І черв'ячки вже не розмножуються, мухи не літають, кидаємо відерко. Ось так просікою буду йти. Тут ми в минулому році знаходили рижики, знімали для вас ролики, але в цьому році щось нема. Терен знайшла, прибитий заморозками. Дуже смачний. А рижиків поки що не видно. Волога є, але ж температура понизилась. Рижики буває, що й в морози урожай, тому що ми їх збирали такими прям задубівшими, замершими в позаминулому році. От вони низької температури не бояться. Іван Афанасьович десь аж з другого кінця. Знову чебрець. Пахне. Пробігла весь лісок. Дійшла в край лісу. Жодного рижика не знайшла. Так що жителі нашого району, рижиків нема. Пару мокрух пурпурових знайшла. Ох, які ж гарні ягідки. Тільки вони не їстивні, на жаль. Так, ну що, йду шукаю Івана Афанасьовича. Можливо, йому щось трапилось. Ось тут цілий ряд дубочків. Бачите, який він щедрий на листя. А ось якась тваринка або пташка облюбувала, зробила собі обідній стіл, бачите? Стає на пеньочок, який він гарний, яка скатертина з моху. І їй собі жолуді. А ось подивіться, в гущавині причаївся заячий холодочок, ми в дитинстві називали. Ну, це ж аспарагус, лісовий аспарагус. Або ж спаржа, яку ми звикли їсти. От, але ж вона в лісі тоненька, не така товста, як садовий. Продовжуємо шукати. Поки що, крім двох мокрух пурпурових, нічого в мене в відеркові нема. На цих просіках ми також знаходили рижики. Одну прочесала, нема. Вертаюся іншою. Надіюсь, що зустріну Івана Афанасьовича. Дивіться, як мокро.
Який мох, волога. От. А рижиків нема. Чому вони не ростуть до зими, до Нового року? Ой, да тут і ялинки ростуть. Бачите, я й не знала, що тут і ялинки ростуть. Навіть не знала, які гарні. Ох, яка красуня. Зараз здалеку вам покажу. Подивіться, їх тут небагато. Ось така одна красуня. І далі ще одна вже не така гарна, менша. Да, ялинки в нашому сосновому лісі рідкість. Вон далі. Бачите, далі ще одна ялинка, а на ній шишки. От я люблю ялинкові шишки. А ну-ка, підійду, можливо, посипались. О, зберемо шишок. Ой, як гарно. Коли я народила першого сина, приїхала до мами, щоб мама мені допомагала дивитися, тому що ми жили в гуртожитку. От я приїхала в село. І в нас росла ось така ялинка. Мама посадила прямо на подвір'ї. І мама брала, закутувала мого старшого синочка і підходила до ялинки. Один, два, три. І казала, потрібно дихати хвоєю. От. І кожного дня от стояла я після родів, не виходила на двір, а мама стояла от взимку, то що було холодно, пробираюся. Ось тут також ялиночки були, але ж вони посохли, в нас засуха. Ось подивіться, які шишки в ялинки. Як вони мені подобаються, зберу, зроблю на Новий рік прикрасу. Подивіться, яка вона гарна. І знову мокруха пурпурова, але стара вже застаріла. А яке розкішне дерево глядини. Зібрала ось айви, так як грибів нема, і нарву трішечки глядини. І знову зустріла айву, як тепер її на глядину збирати. А тут прийшла на аромат яблучок. Пахне. Далі у нас знову айва. Скільки там є? Вон видно, що є крупненька, хороша. Айвина збирала повне відро, але ж не можу пройти мимо яблучок. Ще хоч трішечки зберу. Так, все, відерко повне. Ой, це сторонку. Це також сторонку. Ось так, все, йдемо додому. Зніму вам осінній пейзаж. Зранку було сонячно, а зараз таке, як ніби туман, димка. І ось подивіться, як гарно. Стоїш і любуєшся та дихаєш свіжим повітрям. О, зараз підійду до маслини або до лоха узколисного. Знову глядина. От, на дорозі. О, так, лох є. Він не на кожному дереві в цьому році врожай. Тому що, бачите, які ягідки. Вже прихватило заморозками. Дуже смачний чай із лоха узколисного, або ж маслини. І лох ще й обезболює. Причому і квіточки, і листя також обезболюють. Але ж квіточки та листя ми збираємо навесні і
потім додати до квіточок та листя ягідки. І дуже приємний чай, такий ароматний, пахне медом і дуже добре його можна пити на ніч. О, Іван Афанасійович пробирається до мене, а я маслину знайшла. Да, скільки дерев було, а не було врожаю. Лоху скалістий. Так. О, дивись. О, да ти тут та ще й така крупна. Та не було куди класти. У кармани поклав. А це в нас буде чай. Ну, покладу в свої кармани, бо в мене в штанах незручно. А в мене в кармані телефон. А. Ну, а давай я тобі дам платок зараз. Ну і презентуємо, що ж ми назбирали. Назбирали айву, дикі яблучки, глядину, трішечки терену, маслини назбирали. Зарядилися десь на недільку, полікували серце, відволіклися. Надіємося, що і ви разом з нами прогулялися, відволіклися, трішечки прогулялись, побачили осінній наш лісок або лісочечок. От. Всім бажаємо мирного неба, з терпінням, надією та вірою в Збройні Сили чекаємо перемоги, і все буде Україна. Пока-пока. Битий небитого везе. Тобі це для душі, а це для серця. Ух, які гарні сентябрички. А чому це ти зламав? Та вона мішала мені пройти. А, взагалі, глядину, чим більше ламаєш, тим вона розкішніше росте. Там так багато кущі, що я пройти не міг. Так, глядину ламати. Не жалко ламати. Вона, чим більше ламаєш, тим вона рясніше і більше росте. Диви, яка крупна. Угу. Її ж ніхто не обрізає, тому якщо зламати, це і навіть на користь. А тут ми їли черемшину. А от там далі я бачив, а тут вже вся попадала. Да, бо... А, вон трішечки є, ну, мало-мало, тільки не достане. Бачиш, не достане? Угу. А вона зараз, мабуть, така смачна. Піду далі, може, знайду.